Добрий вечір. 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ» в студії Олекса Кіпкала. Щойно з'явилася інформація про зухвале пограбування, яке сталося на бульварі Лесі Українки, 24. Злочинці на Ауді поцупили 5 мільйонів гривень. Зараз на місці працюють екіпажі поліції. Оголошений план перехоплення. І далі до війни з Росією. Вона забрала життя ще одного нашого бійця. Минулої доби на Луганському напрямку противник порушував режим тиші 12 разів, з них 7 у Попаснянському районі. Там гатили із гранатометів та стрілецької зброї. У Станиці Луганській бандформування двічі відкривали вогонь зі стрілецької зброї, у Кримському випустили 2 міни, а у Троїцькому застосували озброєння БМП. На Донецькому напрямку московські найманці провели 13 обстрілів. У Зайцевому, Майорську та Верхньоторецькому сумарно терористи випустили понад 50 мін. У районі Авдіївки бойовики проводили масовані обстріли наших позицій. Сили АТО активно відкривали вогонь у відповідь. 9 ворожих обстрілів зафіксували на Маріупольському напрямку. Основні бойові дії були у Лебединському, а на околицях Водяного стріляли із забороненого мінськими домовленостями озброєння реактивної системи залпового вогню. Бойовики ще один раз порушили мінські домовленості. Вони без пояснень утримували вантажівку спеціальної моніторингової місії ОБСЄ з відеообладнанням спостерігачів більше 7 годин поблизу селища Оленівка Волноваського району. За минулу добу внаслідок бойових дій один український воїн загинув, двоє дістали поранень. Територію сквери Небесної Сотні повернули у власність киян. Вищий господарський суд України поставив остаточну крапку у цій справі. Сьогодні він залишив у силі рішення господарських судів попередніх інстанцій. Було відхилено скаргу представника компанії-забудовника через недоведеність та необґрунтованість. Нагадаю, місто спільно з прокуратурою та мешканцями відстоювало у суді повернення цієї землі з 2014 року. Межигір'я більше не приватна власність, його повернули державі. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Київський апеляційний господарський суд за поданням прокуратури Києва напередодні визнав недійсними договори, за якими урядову резиденцію Межигір'я у 2007 році передали у користування товариству «Танталіт», яке було власником нерухомості на цій території. Також, за його словами, наступний крок – судове рішення про відповідальність Віктора Януковича, екс-міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького та інших за оборудку з державною власністю. Зараз же вирішується майбутнє елітного маєтка. Є дискусія про можливість створення там на цих теренах музею корупції. Також мені відомо про те, що є журналістська самоврядна ініціатива проведення там відповідних воркшопів, конференцій. Я думаю, що цей об'єкт повинен вирішити, чи доля цього об'єкту повинна вирішуватися на відкритій дискусії. І це також буде доказ того, що країна помінялася. Ніякий одноосібний чиновник не повинен прийняти це рішення. Спецмашини, обладнання, техніка та 200 працівників. Нове комунальне підприємство «Київтеплоенерго» вживається в роль доглядача столичних тепломереж. Обов'язки успадкують від «Київенерго», угода з якими завершиться після зими. Місце те саме, установа інша. Саме звідси раніше за справністю тепломереж спостерігали працівники «Київенерго». Тепер тут обживається комунальне «Київтеплоенерго». Відповідають в КП поки що тільки за мережі Дарницького та Дніпровського районів. Місто виділило гроші, приблизно 20 мільйонів. Закуплено 6 аварійних автомобілів або протиаварійних автомобілів, 4 ескаватори, кран-маніпулятор, а також інше обладнання. А через те, що ремонтом теплотрас займатиметься тепер комунальне підприємство, виконання робіт буде швидшим. Основні жалоби, які поступають, розтягування во времени, сроки устранення розривів розтягнуті. Нет оплати, ніхто не хотів ні лежити асфальт, ні зеленіти, нічого. У нас, я думаю, таких питань не буде. Наразі на підприємстві працює зо 200 людей, практично всі колишні співробітники «Київенерго». Ми гарантували всім людям, що соціальні стандарти залишаться не менше, ніж «Київенерго», тому що заробітна платня в енергетиці достатньо велика.
І працюватимуть з тими самими кілометрами тепломереж, 80% яких фактично зношені. Силами співробітників саме цього КП і кошту міста зараз замінюють кілометр тепломагістралі на проспекті Соборності. Труба за 55 років існування відслужила не один термін експлуатації. Трухката стара, тож через неї Березняки і Русанівка могли б залишитися без опалення. Модернізовуватимуть мережі надалі, навіть на випередження, там, де стан ще не аварійний. Де йде у нас покладка асфальту, ми вивчаємо сіті, які знаходяться під асфальтом, і в більшість доріг при реконструкції йде заміна мереж. Зараз ми замінюємо труби з новими технологіями, які зможуть кратно перевищити срок експлуатації. Самих же працівників за гарну роботу обіцяють преміювати подорожами по Україні та за кордон, як в Київавтодорі. Не начальство їздить, простые люди, которые никогда не выезжали, некоторые из них не выезжали за пределы Київської області. Вже наступного року працівники «Київтеплоенерго» обслуговуватимуть мережі всієї столиці. «Київенерго» має відійти від справ після опалювального сезону. Івана Білаченко, Олег Татарінов, телеканал «Київ». У метро без жетонів. Від них повністю відмовились на станції Кловська. Натомість треба придбати через автомат разовий квиток або скористатись проїзним. Як з Кловської поїхати на метро – інструкція від Богдана Бур'яненка. Замість привітних жіночок за віконцями – новенькі сірозелені автомати. Відтепер каса на Кловській роботизована. В кожному з 5 пристроїв можна оплатити поїздку або ж поповнити картку метро. Аби придбати разовий квиток, потрібно спочатку натиснути на відповідний пункт меню, потім обрати тип оплати або карткою, або готівкою, внести кошти, і автомат видає ось такий чек, який діє 30 хвилин. Тож запастись квитками не вдасться. До речі, діє купон лише на станції, де його придбали, і прийти по ньому можна лише раз. Квиток схожий на чек супермаркету. У ньому вказано час, місце покупки і його вартість. Та найголовніша деталь – квадратний QR-код. Саме стороною з текстом і потрібно прикладати папірець до турнікетів, де вмонтований щитувальний пристрій. Та от, щоб купити такий квиток, потрібно мати купюри номіналом гривня 2 чи 5. Інші банкноти автомат приймає лише для поповнення карток метро. Втім, оплатити прохід у підземку можна і банківською карткою. Думки пасажирів, які першими скористалися новими чеками, різняться. Прийшов, приложив карточку банка, PayPass система. Все швидко, видали білетик, приложив його і пройшов. Сподобалась ідея, звісно, хороша, тільки один єдиний мінус, що не беруть грубі купюри, тобто 10-20 неможливо скористуватися. 5 гривень не завжди є в кожної людини, є 10, 20, 30, 50. І люди спішать, хто в лікарні, як ми, це трошечки нам затруднило. Є й деякі проблеми з турнікетами, додають пасажири. Код інколи щитується не з першого разу, тож люди отримують металевими стулками по ногах. А на деяких квитках QR-символ не продруковується. У метрополітені обіцяють усі недоліки виправити. Ідея в тому, щоб провести аналіз роботи в такому форматі станції. В течение 2 місяців ми побачимо відзиви пасажирів, поймемо, наскільки вона ефективно і правильно працює. Доработаем, а потім буде прийнято рішення, як можна це масштабувати на інших станціях. Касирів метро звільняти не будуть. Їх переведуть у нові сервісні центри підземки. Нині таких вже 4. А відмова від жетонів і впровадження автоматизованої системи – значна економія для підприємства. Очікується, що нове обладнання окупиться за 2 роки. Це електронний засіб платежу, і він не потребує постійно виймання з турнікетів, перерахунку, обліку, запису. Наступні станції, які плануються після, я сподіваюся, успішної реалізації цього проєкту – це метро «Університет», метро «Дружби народу» і метро «Політехнічне». До речі, Кловську обрали через те, що тут чи не найменша завантаженість. Загалом на більшості станцій перейти на автомати з квитками замість жетонів планують до кінця року. Богдан Брекодин складав, телеканал «Київ». На безготівковий розрахунок переходять парковки столиці. З 10 серпня оплатити стоянку можна буде лише у паркоматах через смартфон або у спеціальних кіосках. Також можна придбати абонемент на місяць. Паркувальникам, яких кілька сотень працює у Києві, запропонували роботу в інших комунальних підприємствах. Відійшли від готівки, щоб знищити так звану паркувальну мафію. Можливість буде оплачувати послуги паркування лише через паркомати, через СМС або через мобільні додатки. Більшість грошей
на мою думку, паркувальники клали собі в кишеню, що це була реальна мафія і це треба було закінчувати. На посаду директора через конкурс тепер це обов'язкова умова для тих, хто вирішив очолити школу чи садочок. Сьогодні у Києві пройшов перший етап. На 24 посади претендують майже 60 кандидатів. Що треба здолати, аби стати директором школи? Сюжет Катерини Бенько. Валентин Пиш – один із кандидатів на посаду директора 92-ї спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови імені Івана Франка. На посаду керівника цього навчального закладу найбільший конкурс – 8 претендентів на одне місце. Пан Валентин зізнається, хоче зробити школу більш демократичною та сучасною. Я б хотів в цій школі запровадити елементи критичного мислення, тюторського супровіду. На сьогоднішній день це є досить актуально, надати більше свободи учнівському самоврядуванню, залучити батьківську громаду до вирішення питань, ось, ну і відповідно змінити підходи до навчального процесу, щоб він став більш демократичний. Цього року умови проведення конкурсу дещо змінилися. Зокрема, такий відбір керівників шкіл та садочків став обов'язковим. Цього року це офіційний конкурс, який затверджений рішенням Київської міської ради. І тепер обрані журі претенденти на заміщення вакантних посад не будуть просто рекомендуватися, а вже будуть рекомендуватися для призначення. Збільшився цьогоріч і склад конкурсної комісії. Раніше у нас було 11 членів журі. За постановою Кабінету міністрів у нас сьогодні в журі уведені усі батьки, представники від батьківських комітетів, представники від вчительських колективів. В цьому році дуже відрізняється кількісний склад комісії. В цьому році більше 60 представників в конкурсній комісії розглядають кандидатів. На першому етапі претенденти на керівні посади представили комісії перспективний план розвитку навчального закладу. А вже 7 серпня на кандидатів чекає наступне випробування – психологічне тестування. Визначить переможців конкурсу 16 серпня. Катерина Бенько, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Завтра у столиці буде аномальна спека. Повітря у столиці прогріється аж до плюс 35-37 за Цельсієм у тіні. Через пекельну погоду комунальники посилено поливають дорогу, щоб зменшити шкідливі випари асфальту і захистити покриття. Лікарі зі свого боку радять киянам відмовитись від прогулянок під сонцем або брати з собою запас води, легше вдягнутися і триматись затінку. Також медики рекомендують не сильно наїдатись. Насправді дітям і літнім людям взагалі в таку спеку не рекомендується виходити. Вони повинні сидіти вдома, чи вентилятор, чи кондиціонер там має бути. Ну і після блоку новин дивіться програму «Столиця», вестиме її мій колега Владислав Красніцький. Владе, я радий тебе вітати. Отже, кого запросили, про що будете говорити? Радий вітати тебе, Олексо. Ну, власне, попри спеку, попри будь-які аномалії від погоди, як і колеги з СТН, так і програма «Столиця» продовжує свою роботу, а точніше, сьогоднішній блок ми будемо лише розпочинати за лічені хвилини, але традиційно будемо обговорювати найважливіше і традиційно з поважними гостями. Отже, вже незабаром до студії завітають Андрій Іллєнко, народний депутат України, та Віталій Овчаренко, політичний експерт, боєць добровольчого батальйону, волонтер. Ми з ними поговоримо ось про що. Трамп підписав, затвердив нові санкції проти Росії, власне, з посиланням на Bloomberg, є така інформація в вітчизняних ЗМІ. Також будемо говорити і на тему надання Україні летальної зброї. Все частіше і частіше з'являється ця тема. Якщо говорити дійсно за посилання на джерела, то вони стають дедалі авторитетнішими. І можна вже говорити про це голосно, багато і відкрито. Тема для дискусій, до речі, надзвичайно широка. Чергове засідання тристоронньої контактної групи в Мінську сьогодні відбулося. Які результати? І, власне, ось ці переговори в Мінську, наскільки вони дійсно є дієвими? Тому що вже навіть порахувати складно, скільки відбувалося, але результативність де? Яка вона? Долучайтеся до нашої розмови. Ми стартуємо вже за лічені хвилини, звичайно, після новин спорту у викладі Руслана Свіріна. Дякую тобі, Владе, хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск з підсумками дня. Дивіться о 21-й, а зараз Руслан Свірін про спорт.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у Берні футболісти київського «Динамо» проведуть матч-відповідь третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів з тамтешнім «Янг Бойз». Тиждень тому на Олімпійському підопічні Олександра Хаскевича переграли швейцарців з рахунком 3-1. На думку експертів, у гостях біло-сині діятимуть так само агресивно. «Янг Бойз» особливо небезпечний на своєму полі, що довів рік тому у боротьбі з «Шахтарем». Тоді підопічні Аді Х'ютера залишили гірників за бортом Ліги чемпіонів. Тож про недооцінку не йдеться. Я всячеську недооцінку виключаю. І більше того, я думаю, що самі футболісти прекрасно розуміють, що один із залогів проходження цього етапу якраз состоїть в серйозній роботі, в самоотверженості, в отдачі, в дисципліні, в таких качествах, які крайне необхідні. Український легіонер «Ман-Сіті» Олександр Зінченко перейде у «Наполі» на правах оренди. Строк дії угоди – 1 рік з опцією викупу. Минулий сезон Зінченко провів в оренді у ПСВ, за який зіграв 17 матчів. «Наполі» фінішував третьому чемпіонаті Італії і зіграє у плей-офф Ліги чемпіонів. Трансфер нападника «Барселони» Неймара до «Парі Сен-Жермен» може не відбутися через жорстку позицію професійної футбольної ліги Іспанії. Керівництво ліги вирішило заблокувати можливість активації пункту контракту, за яким він може перейти до іншого клубу за 222 мільйони євро через суперечки з батьком Неймара. На даний момент трансфер гравця заморожений. Якщо перехід таки відбудеться, це буде новий трансферний рекорд світового футболу. Збірна України з легкої атлетики вирушила на чемпіонат світу, який з 4 по 13 серпня відбудеться у Лондоні. Звісно, тренерський штаб збірної розраховує повернутися з Лондона не з порожніми руками. Скільки буде нагород, загадувати не беруться, проте вірять, що доросла команда підтримує почин юнацької, юніорської і молодіжної збірних, які у липні на своїх чемпіонатах світу та Європи виграли майже 30 нагород. У британській столиці нашу країну представлятимуть 46 атлетів, 16 чоловіків і 30 жінок. Серед них як досвідчені спортсмени, призери Олімпійських ігор, так і молоді атлети, для яких ця світова першість буде певним поштовхом у кар'єрі. Я в такій компанії взагалі перший раз біжати буду. Там, я їх взагалі в перший раз увижу на старті, я їх ніколи не бачила, тільки так, на екрані телевізора. От, дуже цікаво. Побороться будет, но с ними бороться нет, ну хотя бы в одном забеге с ним побывать в этом, пережить эти ощущения. Что ж на цьому все, дякую за увагу, хай щастить.